Ви бажаєте реалізувати свої таланти в таких сферах, як дизайн, мода та краса? Ви прагнете досягти професійного успіху та фінансової незалежності? Ви хочете отримати вищу освіту у тій сфері, яка подобається та надихає, і щоб потім обов'язково працювати за фахом? Тоді ви потрапили за адресою. Ми впевнені, ви теж вважаєте, що вуз зобов'язаний давати не тільки корочки, але перш за все професійні знання та навички, а також практичні уміння за фахом. У такому випадку запрошуємо вас до вищого навчального закладу «Київська академія перукарського мистецтва». У КПМ ви можете обрати одне з двох структурних підрозділів, що займаються підготовкою фахівців із вищою освітою, а саме арт-коледж КПМ або Міжнародний інститут моди і дизайну КПМ. Якщо ви вступите до арт-коледжу КПМ, то отримаєте вищу освіту рівня молодшого спеціаліста за спеціальністю перукарське мистецтво та декоративна косметика. До арт-коледжу КПМ приймають як випускників 11-х, так і 9-х класів. Кваліфікація, яку ви зможете отримати після закінчення арт-коледжу КПМ, має назву «Фахівець з перукарського мистецтва та декоративної косметики». А це означає, що ви будете вміти створювати не тільки популярні або перспективні зачіски, працюючи у салонах краси, фотостудіях, модельних агентствах, але й виконувати різні види макіяжу, гримувати артистів театру або шоу-бізнесу. А може ви бажаєте отримати диплом бакалавра? Тоді вас чекають у Міжнародному інституті моди і дизайну КПМ. Тут у вас буде можливість навчатися за напрямом підготовки дизайну. У залежності від своїх захоплень і талантів, ви можете обрати одну з 5 спеціалізацій. Дизайн зачіски та макіяжу, дизайн стилю та візажу, дизайн одягу, комп'ютерний графічний дизайн або дизайн інтер'єру. Отже, чим відрізняються ці спеціалізації? Якщо ви станете дизайнером зачіски і макіяжу, то зможете не тільки виконувати усі види салонних перукарських робіт, але й розробляти перспективні зачіски і трендові колекції, а також проєктувати і втілювати неповторні фантазійні образи та колекції арт-зачісок для модних показів, реклами або шоу-бізнесу. Якщо ви будете вчитися у КПМ на дизайнера стилю та візажу, то станете фахівцем, який досконало володіє сучасними техніками виконання різних видів макіяжу, фейс-арту, боді-арт, а також вміє створювати індивідуальний стиль для клієнтів, розробляти нові стилістичні напрями в моді. Якщо ви плануєте стати дизайнером одягу, то вступивши до КПМ, ви отримаєте не тільки дизайнерські навички та вміння розробки колекцій прет-а-порте або от кутюр, а й технологічні вміння, виготовлення і конструювання одягу. Це наш принциповий підхід у підготовці дизайнерів одягу. Ви будете вміти створювати свої проекти від народження ідеї до кінцевої реалізації матеріалів. Якщо ви оберете собі спеціалізацію дизайнера інтер'єру, то навчитеся створювати сучасні інтер'єрні проекти на основі різних художніх стилів, досконало володіючи діяльністю, пов'язаною із композиційним, художньо-проектним і декоративним рішенням інтер'єрів житлових приміщень, офісів, установ, ресторанів, салонів краси, розважальних центрів і так далі. І нарешті, навчаючись у КПМ на дизайнера комп'ютерної графіки, ви оволодієте уміннями проєктувати комп'ютерно-графічні об'єкти для реклами, розробляти фірмовий стиль і брендбуки для бізнес-компаній, створювати дизайн-макети для поліграфії, інтернет-проєктів та багато іншого. Ви зможете застосовувати у своїй діяльності і художньо-проєктні вміння, і практичні навички їх реалізації з використанням сучасної комп'ютерної техніки та програмного забезпечення. І найголовніше, незалежно від спеціалізації дизайну, у КПМ ви по-справжньому закохаєтесь у свою професію, станете креативною особистістю і навчитеся втілювати власні творчі ідеї у життя. А ще хочеться додати, що вступивши до КПМ, ви зрозумієте, що таке цікаве та веселе студентське життя, адже у вас буде можливість безкоштовно відвідувати факультативи моделювання одягу, фотомистецтва, модельного мистецтва, акторської майстерності, англійської мови та інші. При бажанні танцювати у шоу-балеті КПМ «Епатаж», брати участь у роботі фешн-студії «Каприз» та на фотосесіях для власного журналу КПМ «Локон», бути активним учасником усіх свят КПМ, таких як «Здравствуй, Академія», новорічна шоу-програма «Міс КПМ» та «Весняна фантазія». А головне – в Міжнародному фестивалі перукарського мистецтва, моди і дизайну «Кришталевий Янгол».
Щоб дізнатися про умови вступу, терміни і вартість навчання в арт-коледжі КПМ або у Міжнародному інституті моди і дизайну КПМ, телефонуйте нам за номерами, які ви бачите на екрані. Або заходьте на наш сайт. Можете долучитися до нашої групи ВКонтакті. Реалізуйте свою професійну мрію, здобувши вищу освіту у сфері дизайну, моди і краси у Київській академії перукарського мистецтва.